Депутатський корпус та виконавчий апарат Жашківської районної ради під керівництвом Світлани Анатоліївни Волошинюк надсилає найщиріші вітання з днем народження Віталію Григоровичу Шелестовському, керівнику фермерського господарства «Серес», депутату Жашківської районної ради 7-го скликання, секретареві постійної комісії районної ради з питань роботи агропромислового комплексу, соціального розвитку села, земельних відносин, екології, природоохоронних заходів приватної власності, підприємницької та інвестиційної діяльності, торгівлі, захисту прав споживачів та побутового обслуговування населення. Шановний Віталію Григоровичу, з нагоди свята приймайте ці теплі вітання та наші щирі побажання. Легкими та змістовними хай будуть ваші будні, цікавими та яскравими дні відпочинку. Родинне коло, близькі та друзі нехай повсякчас будуть вашим надійним оберегом, опорою та підтримкою. Успіхів вам у майбутніх звершеннях в ім'я процвітання рідного краю та держави. Душевного комфорту, шани та вдячності від людей.